Російська рулетка в повітрі. Українська авіакомпанія використовувала на маршрутах літаки, які не пройшли повноцінне технічне обслуговування. Про це повідомили в прес-службі СБУ. За даними відомства, перевізник у змові з організацією з технічного обслуговування літаків в аеропортах Одеси і Києва фальсифікував дані про ремонт лайнерів. Вони підробляли документи про нібито проведений ремонт, у результаті чого на роботу відправляли фактично несправні літаки. Наразі посадові особи, причетні до фальсифікації документів, затримані, сертифікати льотної придатності для літаків анульовані, а дозволи на виконання польотів авіакомпанії-експлуатанту скасовані. Слідчі дії тривають.